У лікарнях Дніпра залишаються 18 постраждалих через ракетний удар по багатоповерхівці на Перемозі. Серед них – одна дитина. Людей поступово виписують, про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Четверо з травмованих – переселенці. У відомстві наголосили, тяжких пацієнтів немає. Їхній стан стабільний, життю нічого не загрожує. Поранені забезпечені всім необхідним, надається й психологічна допомога. Нагадаємо, під час ракетної атаки 14 січня постраждала 81 людина, з них 16 – діти. 46 людей загинули. На жаль, трьох постраждалих врятувати не вдалося в стаціонарах. Вони загинули на лікарняних ліжках внаслідок отриманих травм. Зараз серед постраждалих, які лікуються стаціонарно, нема тяжких хворих. Вони переведені з реанімаційних відділень до общосоматичних відділень для подальшого лікування і реабілітації.